В Україні вперше за 3 місяці виписок із лікарень більше, ніж госпіталізації. Це є першим позитивним сигналом, що пік захворюваності на COVID-19 минає. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час брифінгу. А от ситуація в Миколаївській області продовжує залишатися складною. Більше про перебіг вакцинальної кампанії та ковідні прогнози розкажуть наші кореспонденти. За останній тиждень кількість госпіталізацій до ковідних лікарень зменшилася на 13%. У середньому ушпиталюють в медзаклади на 7% менше пацієнтів, ніж виписують. Такі дані сьогодні озвучили в Міністерстві охорони здоров'я. А от у Миколаївській облдержадміністрації кажуть, COVID-19 в регіоні, на жаль, не відступає. Якщо рівень захворюваності й надалі буде зростати, на область чекає повний локдаун. Нам потрібно робити все для того, щоб виконувати всі норми червоної зони. Інакше ми попадемо в глибокий локдаун, замре економіка, стане транспорт і буде дуже важка ситуація. Ми не повинні разом з вами цього допускати. Поки всі магазини та установи відкриті, підприємців ретельно перевіряють на дотримання карантинних вимог червоної зони. І якщо перед правоохоронцями та представниками Держпродспоживслужби всі чисті, звичайних відвідувачів бізнес часто ігнорує і навіть не перевіряє ковід-сертифікати. В жодному магазині, де я заходив, в мене не перевіряли сертифікат, а я заходив до 3 магазинів. Велика кількість людей без масок заходить, з ними не може справитися персонал цих магазинів. В деяких магазинах робітники магазинів хоч і носять маску, але вона на підборідді отут от висить, і це профанація. Цього не повинно бути. Таке ставлення до вимог пандемії змушує керівництво області посилювати рейди та робити їх жорсткішими. Наголошують і на важливості вакцинації, бо нині це єдиний спосіб захистити себе від коронавірусної інфекції. Шановні миколаївці, які вже щеплені однією дозою і вже повинні були давно щеплитися другою дозою, але не прийшли на пункти вакцинації. Ідіть до пункту вакцинації і щеплитесь інший раз, тому що одного разу недостатньо. Це буде марно просто. Наразі трохи більше 1% від загальної кількості щеплених відчули побічні дії препарату, яким імунізувалися. Наприклад, спостерігали значне підвищення температури тіла, слабкість, набряк або почервоніння в місці ін'єкції. Захворіли на коронавірус після щеплення 4,5% пацієнтів. Середній показник по Україні – 6,3%. Ми шукаємо всі шляхи для того, щоб збільшити кількість вакцинацій. Ми звернулись до приватних медичних клінік, і 2 клініки відкликнулись на наш поклик. Це Інститут здоров'я сім'ї по вулиці Садова, 2, і Авіцена Медикал по вулиці Фонтанна, 46. За середи у цих 2 приватних лікарнях безкоштовно вакцинуватися зможе кожен охочий. В обласному управлінні охорони здоров'я зазначають, у вихідні щепитися в масових центрах вакцинації або в лікарнях можна фактично без черг. І нагадують, імунізація може врятувати життя. Наталія Засядько, Сергій Каланжов для МСН.